Випускник 11 класу Іван проходить військово-лікарську комісію. Говорить, вже обрав вищий навчальний заклад, до якого вступатиме. Чому я вибрав воєнну всю тематику? Тому що я дуже багато насмотрелся, я дуже багато бачив. І я не скажу, що навіть у мене зіграв якийсь патріотизм. У мене просто зіграло в себе, тому що наші пацани 20-літні. Скільки я бачив, скільки я знав, скільки у мене знайомих було 20-літні, вмирають. Погибають, а я сиджу вдома, нічого не роблю. Я вважав, що це неправильно. Іван розповів, вдома його вибір підтримав тільки дідусь, який також є військовим. Мої рідні, як, мабуть, і всі рідні, сказали, що це неправильний вибір. Лучше сидіти, звісно, було вдома. Ну, я їм сказав, я нікуди, я не буду ніде прятатися, я не буду нікуди виїжджати. Я родився в Україні, я в ній останусь. До Житомирського військового інституту на факультет управління безпілотними літальними апаратами планує вступати Ростислав. Я, напевно, ще був замотивований діями свого батька, військовослужбовця, який з 14-го року був мобілізований та до цих пір є військовослужбовцем. Плюс, скоріше за все, зіграв патріотизм, бажання бути корисним та допомагати як своїй державі, так і, в принципі, захистити, напевно, що навіть свою сім'ю. Ще один випускник Дмитро говорить, хоче допомагати Україні, втім воювати не готовий. Обрав для себе іншу спеціальність. Військова журналістика. Я багато років займався журналістикою, і під час повномасштабного вторгнення я вирішив, що це може допомогти людям та показати їм правду. Начальник відділу рекрутингу та комплектування Миколаївського обласного ТЦК та СП Сергій Луценко розповів, процес підготовки вступу до вищих військових навчальних закладів почався з 1 січня. Їм роз'яснюють, що є така можливість, розповідають, які вузи є, які є спеціальності. Тобто їх вже в цей час мотивують до військової служби. Звісно, вони ще молоді, вони ще... Може, не визначились, ким вони бажають стати, але проводяться бесіди з батьками, ми їх ще запрошуємо до себе і вмотивовуємо, що це потрібно. Сергій Луценко каже, вступ до вищих військових навчальних закладів передбачає проходження військово-лікарської комісії. Для льотного складу хлопці, які виявляють, бажають бути льотчиками, там комісія дуже серйозна, там перевіряється... Все повністю. Показники, які, на жаль, не дають права людини поступити в військовий вищий навчальний заклад. Якщо мінімальні якісь там, то да, пропонують тилові посади. Начальник відділу рекрутингу та комплектування каже, визначений план вступників до вищих військових навчальних закладів – до 300 людей. Станом на 18 червня охочих вступити більше 300. Богдана Будулуца, Юлія Філімон. Суспільне новини, Миколаїв.